Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Мій співрозмовник сьогодні – політолог Олександр Леонов, виконавчий директор Центру «Пента». Добрий день! Доброго дня. А можна я почну з церковних питань? Я розумію, що це не зовсім, так би мовити, ваш бізнес, але це точно впливає на настрої людей. Останніми днями Служба безпеки України як на роботу ходить по всім церквам і монастирям Московського патріархату. Як гадаєте, з чим пов'язана така активність наших правоохоронців? Ну, по-перше, пов'язана із тим, що СБУ очолює людина, яка, вочевидь, має і політичну волю, і настрій розібратися з колаборантами в Українській православній церкві Московського патріархату. Це по-перше. По-друге, вочевидь, що є багато матеріалу у СБУ щодо тих людей, які представляють УПЦМП, і, вочевидь, це підтверджується фактами, коли під час обшуків знаходять матеріали, які говорять про відкриту демонстративну антиукраїнську діяльність. Ви так говорите, що очолює людина, яка має настрій і політичну волю. Ви хочете сказати, що його попередник не мав такого настрою? Ну, вочевидь, ні. Бо за великим рахунком ми нічого не чули навіть близько щодо того, що УПЦМП має якісь, скажімо так, до УПЦМП СБУ має хоч якісь претензії. Більше того, фактично були випадки, коли СБУ не давала переходити громадам в ПЦУ, і про це були звернення і Епіфанія голови. Ну там був якийсь абсолютно епічний лист якогось керівника обласного управління. Так, що... так. І, власне кажучи, ну скажімо так, як казав Валерій Лобановський, результат на табло, бо новий керівник і йде системна робота саме з боку СБУ. Тепер, вочевидь, має підключитися держава, якщо цю проблему хочуть вирішити системно. Бо, вочевидь, що претензії і обшуки в УПЦМП – це претензії і обшуки до конкретних людей. Бо це може стати, скажімо, отримати фінал в вигляді якихось претензій до УПЦМП, якщо, по-перше, запрацює той закон, який був прийнятий в 2019 році про те, що Московська церква має позначати, що її центр керування у Москві, вочевидь, мають запрацювати от всі ці механізми по переходу громад, якщо вони будуть працювати, знаєте, без якоїсь натуги, без проблем. І, вочевидь, от нові законопроекти, які один внесла, здається, партія «Європейська солідарність» про УПЦМП, і є ще один законопроект, який внесений за згодою, як я розумію, з Офісом Президента, який присвячений цій же тематиці. Тобто, коли історія переходить на законодавчий рівень, вочевидь, це вже буде зовсім інші претензії і зовсім інший фінал. Бо питання далі про належність лавр і так далі. Бо за великим рахунком, те, що відбувається, наприклад, в Києво-Печерській лаврі, яка належить державі, знову ж таки, хочу підкреслити, не окремій церкві. Угу. Церква лише орендує. І от там вже достатньо багато киян, які опікуються архітектурним, історичним, культурним, скажімо так, багатством столиці, висували претензії про те, що УПЦМП багато чого руйнує. І є достатньо багато претензій для того, щоб на правових засадах розірвати, наприклад, цю орендну угоду. Тобто ви пророкуєте сумну перспективу російській церкві на українській землі? Ну, багато що буде залежати від позиції держави. Поки що, коли ми говоримо, наприклад, про
санкції, які накладені на певних представників, зазначу, дуже одіозних представників, як владика Павла, так, який був фігурантом багатьох скандалів, які не мають до релігії, ну, скажімо так, ніякого стосунку. Але, скажімо так, знакові фігури під санкції не потрапили. Угу. Це управляючий справами УПЦ МП, наприклад, пан Ануфрій і так далі, і так далі. Тобто системно по УПЦ МП поки що нічого не зроблено. Вони можуть працювати і далі, і поки що, ну, знову ж таки, поки не будуть прийняті відповідні закони, не будуть вони підписані, імплементовані, і, власне кажучи, згідно з ними не почнуть працювати органи державної влади, поки що говорити про якийсь сумний фінал цієї історії для УПЦ МП аж занадто рано. Ви згадали Валерія Васильовича Лобановського і його фразу, що результат на табло. Володимир Зеленський попав уже на другу поспіль обкладинку «Людини року» в найпрестижніших світових виданнях. Вчора він з'явився на обкладинці журналу «Тайм». Я думаю, що це взагалі обкладинка номер один, так би мовити, в світі. І визнання людини года, людини року, це мало чим відрізняється від якоїсь, не знаю, Нобелівської премії, а то й більше, не знаю. І здавалося би, в цей момент українці, усі українці мають тішитися, тим більше, що це визнання іде там поєднання Володимиру Зеленському і українському духу, чи духу України, я не знаю, як там коректніше сказати. Але в Фейсбуці я помітив, що існує категорія людей, які не надто в захваті від того, що вони побачили Зеленського на обкладинці «Тайм». Ну, власне кажучи, є достатньо багато людей, у яких до Володимира Зеленського багато запитань і претензій, і, скажімо так, така реакція логічна. Що стосується особисто мене, мені обкладинка ця теж не дуже сподобалась, але не стільки через Зеленського, оскільки він глава держави і він її особлює, і це логічно. А те, що йде заднім фоном, бо, знаєте, ця обкладинка скоріше підходить під Революцію Гідності, бо там я не побачив жодного військового. Мені здається, було б логічним показати, через що зараз проходить Україна, для того, щоб показати якраз оцей дух спротиву, волі, незламності, знову ж таки. Бо там, скоріше, от люди з елементами Майдану Незалежності. Але показати зруйновані міста, показати військових, електриків, комунальщиків, знову ж таки, лікарів і так далі, от показати, що Україна... Там Клопотенко є. Я бачив там Клопотенка з борщем. Ну, власне кажучи, ви знаєте, от я думаю, для західного... Для західної аудиторії це не показник, вони, на жаль, не знають і не розуміють, хто це і що це означає. От для мене, скажімо так, є певна претензія до редакції, яка сформувала обкладинку не так, як мені здається, було б добре для саме для західного читача. І тому насправді це дійсно важливий фактор, бо він підсумовує рік. Скажімо так, я би не закликав не перебільшувати значення цієї обкладинки, але й не применшувати. Бо вона підводить фінал року і означає, що Україна, вона була в центрі світової уваги, в центрі світової політики, вона впливала на прийняття рішень. І, власне кажучи, як мінімум місяць-півтора про це будуть говорити в світі, коли будуть говорити про підведення підсумків. І це важливо для того, щоб наша країна залишалася в центрі уваги, для того, щоб наша країна отримувала далі допомогу, вона збільшилась і так далі. Тому, власне кажучи, от, скажімо так, моє резюме, що це дійсно важливий момент. Не все мені подобається, але насправді... Тут вже питання до редакції журналу «Тайм».
Але моє питання було не, вибачте, за усієї поваги, не про ваші, так би мовити, реакції на цю обкладинку, а на реакцію певної частини українського політикуму і його фанатів, які за день перед цим знищували дівчину з полку Азов, яка була в полоні після Маріуполя, яку звільнили з полону, яка від Зеленського отримала державну нагороду. І це перетворилося на неосяжне море хейту від прихильників Петра Порошенко на адресу і цієї дівчини, і Володимира Зеленського. А на другий день вони побачили обкладинку «Тайм». Скільки це ще триватиме? Ну, власне кажучи, що стосується, наприклад, хейту пташки, то всі знакові прихильники Петра Порошенка, наскільки я знаю, від військових до, скажімо так, політичних, вони засудили цей хейт і виступили з підтримкою пташки Олексій Петров там і так далі. А що стосується, скажімо так... Я бачив у себе в Фейсбуці те, що я бачив. Ну, я ж кажу про те, що... Я бачив у себе в Фейсбуці абсолютно інфернальні якісь тексти, таке враження, що... Ну, тобто, якби я не знав, що це живі люди, я би подумав, що це писав якийсь генератор ненависті десь на російських болотах. От, ну, скажімо так, тому говорити про те, що це йде від Петра Порошенка, не можна. Є дійсно, знову ж таки повторююся, що є значно велика кількість людей, які ненавидять і чинного президента, мають до нього купу претензій, і це викликає, ну скажімо так, дуже емоційні реакції, які, вочевидь, не є нормальними, не є добрими, бо, власне кажучи, підтримка єдності країни, вона важлива. І, власне кажучи, я б хотів сказати, що досить пристойно відповіла сама пташка на всі ці закиди, і вона не розділяла на якихось прихильників, вона просто відповіла хейтерам і так далі, без зазначення, до кого вони належать і так далі. Тому, знаєте, я, чесно кажучи, не дуже хотів би приділяти увагу от ці історії, бо в Фейсбуці завжди відбуваються от такі хейти. Практично кожний політик чи знакова людина, вона потрапляє під вогонь критики, хейту і так далі, з будь-яких таборів. І, на жаль, поки що, ну я не знаю, як, що з цим робити і яким чином цьому протидіяти. Тут, скоріше, має йти мова про те, що наше суспільство, воно доросліше, і вочевидь, що згодом, я маю сподівання, ми будемо більш толерантними до всіх, до іншої думки, скажімо так. Бо, власне кажучи, коли ми говоримо про те, що Україна має стати членом ЄС і НАТО, то свобода слова і свобода думки – свобода, можливість висловлювати цю думку вільно, це теж є важливим елементом. Чи означають ваші слова, що настрої українців, вони все-таки менш драматично розірвані, розділені, ніж ми це спостерігаємо в засобах масової інформації чи в соцмережах? Що українці монолітні, так? Я думаю, що так, бо, власне кажучи, і соціологія показує, що українці розуміють, хто їх головний ворог, з ким ми маємо в першу чергу розібратися. І це, і скажімо так, розібратися не просто так, а перемогти. Тобто зараз більше ніж для 80% українців, які належать абсолютно до різних таборів. Я єдине, що я не знаю про табір ОПЗЖ, так? Але різні табори, вони говорять... Не факт, що цей табір існує. Так, зараз він досить сильно пошматований, дефрагментований і так далі, але вони всі розуміють, що Україна має спочатку перемогти, а потім ми вже маємо говорити і висувати претензії один до одного і, скажімо так, розбиратися, що сталося і яким чином ми маємо будувати країну.
Давайте ще про настрої українців. Росіяни, російські політики, російські пропагандисти, російські, не знаю, як би це пом'якше сказати, журналісти, вони переконані, що удари по енергетичній інфраструктурі і блекаути, і холод, і зима, вони мають спонукати українців до того, щоб українці почали здаватися Росії. Ну, або принаймні Володимир Зеленський має прийти і сказати: Володимир Путін, давай якось миритися. Наскільки, як ви гадаєте, ці ідеї мають ґрунт? Ну, вочевидь, і про це говорять самі расисти, їх керманичі, про те, що, мовляв, якщо Україна піде на поступки, то все це припиниться. Вочевидь, це, знаєте, останнє сподівання, оскільки на полі бою вони програють постійно, і таким чином вони влаштовують терор, от як терорист, беруть у заручники все населення, кажуть, ми вас заморозимо, і таким чином винуваті в ваших проблемах не ми, а от ваші керманичі, які, мовляв, не йдуть на поступки. Тобто це абсолютно, знаєте, логіка терориста, дії терориста, і тому не дарма, що ці дії, вони підштовхнули і європейські країни, і Європарламент на те, щоб признати Росію спонсором тероризму. Але багато російських опозиціонерів кажуть, що російський режим – це режим, який в першу чергу воює з росіянами, який загнобив, закабалив росіян, і росіяни це не є, так би, не хочуть цього всього, а от їх от змушують і проти їхньої волі женуть, значить, вбивати і гинути. Що ви думаєте про цей, так би мовити, наратив? Я думаю, ну, все ж таки, Путін, на превеликий жаль, має підтримку серед населення. Так, вона падає, особливо після початку мобілізації, бо багато хто з росіян хотіли швидкої переможної війни, і це ми маємо визнати. Хотіли, щоб Україну повернули назад, але вони не підписувалися на те, щоб самим йти помирати. Угу. От це головне. Що стосується всього іншого, ну, власне кажучи, на превеликий жаль, мені здається, що в Росії не дуже російські ліберали, вони не дуже розуміють, от, що відбувається в Україні, що Україна фактично змушена витримувати і казати, що воює проти росіян. Можливо, це і стосується національних регіонів, але самі росіяни не проти. І от це, мені здається, головний висновок. Тобто ви думаєте, що ці люди менше росіяни і більше ліберали? Так, але, на жаль, вони залишаються росіянами, і дуже часто вони зовсім, знаєте, причому не просто росіянами, а все ж таки імперцями. Бо історія з Дождьом в Латвії, який постійно порушував їх закони, а на фінальний розгляд прийшов без перекладача і відмовився фактично перекладати документи латиською мовою. І, власне кажучи, країна, яка себе поважає, вона не може реагувати інакше, як зреагувала фактично уряд Латвії. Ну, ви ж пам'ятаєте цей мем «І так поймуть»? Абсолютно, абсолютно. Тільки чомусь латиський регулятор не поняв. Так, абсолютно. І, власне кажучи, не зрозумів, тому що вони є країною Європейського Союзу і НАТО, а не Російською імперією, скажімо так, ближнім зарубіжжям. Все понятно, дуже дякую. От мені, наприклад, все понятно і з Дождьом, і взагалі з нашою з вами розмовою. Пане Олександре, дякую вам дуже. Олександр Леонов, виконавчий директор центру Пента, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин буде наступний гість.